У Мазири відбувся пожар, у виніку якого потерпів мужчина. Узгарання відбулося у жилом домі по вулиці Молодежная. Коли врятувальники прибули на місце, господар домовладання знаходився на вулиці. Пізніше висвітлилося, що у виніку спроби самостійно потушити пожар мужчина отримав опіки. Після здарення він був накерований у больницю. Супрацовники МНС справилися з огнем. Причина його з'явлення висвітляється. Одна з версій – неосторожне обиходження з огнем при куренні.